Троянда чайный гибридный кураж. Це Троянда Кордиса 2019 рік стало новим доповненням колекції Elegance сортів Троянд Кордиса. Це троянда в пастельних відтінках, серединка більш абрикосова. Троянди цієї серії відрізняють витонченість, королівська елегантність, великий розмір і дуже красивий ніжний аромат. Розмір квітів десь 12, біля 12 сантиметрів. І цей сорт квітує постійно. Троянда посаджена весною цього року. За цей час наростила кущик, який десь має розмір 1,30 м на от, напевно, що десь сантиметрів 60-70. І це всі квіти цієї троянди. Подивіться, які вони величезні. Вона безперервно квітує. Навіть цей пагінь закінчується і цей бутоном. І от такі вони ці квіти. Вони густомахрові. І має дуже витончений красивий аромат. Вони ще благоухають красиво. От які вони ці квіти красиві. Довго стоять на кущі, ну і напевно непогано стоять і в зрісті. От такий красивий сорт, потужний, красуня високоросла. І такий от бутон, він сам відфарбований в абрикосовий колір. Я дивлюся, навіть який зараз кінець вересня, навіть в середніх пелюсточках з'являється така навіть розовинка невелика. Рожево-кавовий якийсь навіть відтінок є. Взагалі потужність цього куща вражає. Це безперервне квітування на протязі всього літа. І це троянда, яка посаджена тільки весною. От такі вони ці квіти кордиса. Дуже красивий, елегантний сорт кураж.